Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. На марші філологічний патруль з Дніпра. Ми виходимо з того, що мова – це зброя. І, як будь-який патруль, пильно стежимо за ситуацією. Разі необхідності зачищаємо її від усілякої непотребу, в першу чергу, московського. Мабуть, він у нас сьогодні буде. Але ми сьогодні вирішили поговорити ось про що. Справа в тому, що Україна, особливо там, де ми знаходимося, Дніпро, там далі Запоріжжя, Донеччина, Луганщина, це все є частиною велетенського дикого степу, який простягнувся від Китайщини до Угорщини. І, безумовно, степова культура вплинула в тому числі і на нашу мову. От як це відбувалось, як це позначилось на нашій сучасній українській мові, про це ми будемо говорити з командиркою нашого патруля, як завжди в прекрасному настрої, кандидатка філологічних наук Ксенія Тараненко. Радий бачити вас, Ксеня. Вітаю. Ну, очевидно, ми сьогодні зосередимось на тюркізмах. Що ми знаємо про тюркізми, звідкиля вони взялись і як вони... Що це таке? Отак одразу ви заспойлерили тему нашої розмови. А я, коли викладаю студентам, а викладаю я лексикологію і розповідаю про склад української лексики з погляду походження, вважаючи себе дотепною викладачкою, завжди у них запитую, як ви думаєте, з яких мов українська запозичила найбільше лексики. Ну і безумовно, молоді уми називають англізми, називають галіцизми, називають германізми. Так, ну тому що на сучасному етапі дійсно так і відбувалося. І потім я їх шокую тим, що понад 4 тисячі слів українського лексикону належать до тюркізмів. І, власне, це перша лексика, яка була запозичена українською, і навіть з нею не може позмагатися ні давньогрецькі запозичення, ні давньолатинські запозичення, хоча вони є інтернаціональною лексикою. Можна сміливо сказати, що найбільший пласт української лексики, якщо це не слов'янського походження і не власна українська лексика, то тоді це будуть тюркізми. Я тоді, з вашого дозволу, спробую коротко історичну довідку, хто приніс нам оці слова, і не лише тюркізми. Я з подивом дізнався, що слово «баран», я завжди вважав його тюркським, а це іранське. Хоча через прийшло до нас через тюрків. Барани страшенно зловредні тварини. Отже, через нашу територію завжди хтось тупцявся. Не кажучи вже про те, що тут були осідлі праслов'янські племена. До речі, дослідження генетичні, гоплогруп показують, що такі слов'яни, вони поширились, починали по цю сторону Карпат, це якраз Львівська, Тернопільська області, і частина з них пішла на захід, це поляки, а частина на схід з розвитком землеробства пішла на схід. І от самі такі найсправжніші слов'яни, це якраз українці і поляки. От. Але ми завжди контактували із степовими культурами, починаючи з легендарних амазонок і Геракла. Ще раз нагадаю, обожнюю цей приклад, що Геракл, жінка із змією, жив у нас у печері під Волоським. Потім уже з історичних племен це кімерійці, Конан Варвар був кімерійцем, це іраномовні, потім скіфи іраномовні, сармати іраномовні, потім прийшли гуни. Гуни – це, вони прийшли якраз з Китайщини, це сусіди китайців, такі прамонголи, хоча ніхто досі точно не знає, хто гуни, тому що вони і монголи, вони і тюрків, це об'єднання племен. Угорці досі говорять, що Атіла наш, ну, на здоров'я, хоча український письменник Іван Білик у книжці «Меч Арея» говорив, що то насправді був отаман Гатило. Тому що називати Атілу – це все одно, що називати наше пиво півом. От. Неважливо. Потім гуни, хозари. Хазари, тюрки, скоріше за все, були. Потім хазарів побив Святослав, не знав, що він наробив, тому що він могутній хазарський канат зруйнував і відкрив просто дорогу із сходу, і прийшли печеніги. Святослав поплатився, печеніги його і вбили, на зміну печенігам половці, тюрки. А потім уже прийшли і наші друзі, монгольські татари, які доклались до руйнування давньої Росії, і за що ми їм не дуже вдячні, а ще більше ми їм не вдячні за те, що вони створили Московію, включивши її до себе. От такі люди
прекрасні і не дуже швенділи нашими степами. Всі степовики, всі степові культури, всі один на одного дуже схожі. От і ми всі з ними. Ми чому такі красиві? Причому в основному ви. Тому що у нас багатий генетичний матеріал, на відміну від жителів боліт, котрі там тисячоліттями сиділи на своїх болотах і шпекались між собою і з медведями, лосями, вихохалями якимись. Тільки монгольські татари відкрили їм кордони. Отак от. Хотіли цього українці чи не хотіли, але, звісно, мовні контакти, культурні контакти, політичні, економічні контакти були з багатьма цивілізаціями. І от підсумовуючи усе сказане вами, можна зазначити, що ну, оскільки ми монголо-татарське іго пережили, пережили іго багатьох народів, то і московське іго, якщо так можна сказати, ми точно переживемо і зі своїх степів обов'язково витуримо, рано чи пізно. Безумовно. І зверніть увагу, ми як нормальне сприймаємо те, що у нас є тюркізми. Тюркізмів в російській мові набагато більше. Більше того, якщо взяти їх роди, оці всі Кутузови, Суворови, Карамурзи і так далі. От якщо у Московії забрати все українське і все тюркське, там нічого не залишиться. Подобається нам це чи ні, але тюркізми залишили, звісно. Але їм соромно за це чомусь. От вони свою Золоту Орду, як нас то народила давня Русь, їх народила Золота Орда, але вони цього чомусь соромляться. Потім ми ще про Алжаса Сулейменова поговоримо, там він постраждав за це. Ми можемо по-різному до цього ставитися, але дійсно це була розвинена цивілізація, можливо, не настільки там культурно, хоча і не без цього безумовно, але вона була розвинена і сільськогосподарська діяльність, так і військова діяльність, і майже усі сфери тогочасного суспільства, вони, ну, були названі словами, які мають тюркське походження. А що ми знаємо про, не знаю, фонетику? Ну, угу. Я помітив, що начебто там, ну, нехай візьмемо це як таке дуже умовне узагальнення, там, що схожі українська і російська мова, але ж ми говоримо по-різному. Угу. Да, я зрозумів, я ж попередив, що це дуже широке узагальнення. Угу. Ну, нехай, вони нав'язують цей стереотип. Угу. От, але ж вони говорять на от такий тюркський, татарський манер. Зараз я спробую це, кулібяка, кулібяка. От так, от Сизрань, десь отут народжується. Вибачте. Не треба, то алергія приступає. Не потрібно. Ми пам'ятаємо, що в українській мові однією з фонетичних особливостей є повноголосся. Це і давня слов'янська властивість, так? Оро, оло, ере, еле. Загалом для української мови непритаманний збіг приголосних, тому що ми робимо все для того, щоб нам було зручно вимовляти, для того, щоб наша мова була мелодійною, і ну навіщо скупчувати приголосні, якщо їх можна почергувати або спростити. Схожа ситуація є і в словах тюркського походження, тому що вони пішли ще далі. В словах тюркського походження загалом однією з фонетичних особливостей є те, що там іде повторення одного голосного у багатьох складах. Наприклад, баклажан, наприклад, майдан, там скрізь ааа, або там у Рюк, наприклад, і там голосний «у». І ще однією особливістю фонетичною або акцентуальною є те, що наголос у словах тюркського походження, якщо ми прослідкуємо, зазвичай у 90% випадків він падає на останній склад. Дуже довго дивувалися усі, хто складав зовнішнє незалежне оцінювання, що насправді слово «йогурт», до якого ми всі так звикли, так, має наголошувати на йогурт через те, що це слово тюркського походження. І якщо ми наголошуємо баштан, якщо ми наголошуємо баклажан, якщо ми наголошуємо кавун на останній склад, то і йогурт, безумовно, також має наголошуватися на останній склад. Ну, а у кінці зазвичай у нас є суфікси, що сигналізують, є маркерами тюркізмів, це суфікси ак, ан і ча. Аркан, алича, суда. Так, тощо.
Цікаво. Я ще тоді собі дозволю одну історичну довідку, тому що у нас є такий стереотип, що ми от із степовиками, хоча ми ж самі степовики по великому рахунку, ну, в усякому разі, степова культура у нас, да, дуже сильно присутня. Тут можна мамаїв показати. Мамай, це ж у нас класичний. Він сидить по-турецьки, до речі. І у нас безліч їх є цих зображень. Але цей стереотип, що от була така давня Русь, вона була вся така благообразна, світла, але приходили час від часу погані степовики, от набігали і грабували наші каравани, ми якось там відбувались, походу зруйнували хазарський каганат, і оце. Насправді, то вони на нас набігали, але і ми на нас набігали, на них набігали. Не кажучи вже про те, що от знамените слово про полку Ігорем, як у нас прийнято прийняти? Наші благородні, благообразні князі пішли покарати поганих язичників. Ну, невдало. Їх розбили, Ігоря взяли в полон, він звідтік, Ярославна поплакала, але нічого, наступного разу ми зберемось і їм наваляємо. Але якщо знати історію, то з тим же, по-перше, батько хана Канчака виховувався в Києві. Він не хотів повертатися назад в половецьку землю. До нього приїхав половецький посланець. Спочатку вмовляв, потім заспівав йому половецьких пісень. Той плакав горючими сльозами, але говорив: ні, я залишусь в Києві, тому що тут інтернет, тут цивілізація, тут європейські цінності, тут нічні клуби, тут все нормально, ніж там у вас. І нарешті той дав йому понюхати степову траву Євшан, звідсіляє легенди про Євшан Зівля. І той вже нюхнув і подумав, що ні, краще вже повернутися до себе в цю половеччину. Але Ігор разом із тим самим ханом Канчаком за рік до того невдалого походу ходив на свого брата Олега. Поход був теж невдалий, і вони разом з Канчаком в одному човні втекли. Потім Ігор пішов начебто поход на половців, але чомусь взяв собі священника і молодшого сина. І вже після битви прийшов хан Канчак, і він чи то Ігоря викупив, чи то він був в авторитеті, він сказав: віддайте його мені. Ігор спокійно перебував не те, що в полоні у Канчака, але от просто там був. І навіть коли Ігор начебто втік, а скоріш за все просто відпустили, його сина, котрий залишився заручником, щось не втратили, а таки віддали за Канчаківну. І наступного року Канчак і Ігор знову пішли у спільний похід проти Олега. Отак вони ворогували проти половців. Тому взаємний вплив цих культур, ну це сусіди, з ними по всьому всілякому буває. Він є, і наше завдання, ну, виокремити позитивні аспекти цих змін, тому що ми чомусь так з історії асоціюємо, що, ну, такі племена, вони поганці, а ми от такі от, вони язичники, вони з низькою культурою, а ми от благородні християни. Але дійсно було по-різному, і дійсно ми взяли, ну, багатенько з цієї культури також. Я тоді продовжу про слово про полку Ігоря. Я про нього, мабуть, зроблю окрему передачу, тому що я так розійшовся вище. Там багато було моментів не розшифрованих, в тому числі в першу чергу з використанням тюркізмів. І от Олжас Сулейманов, про якого я хочу розповісти, він в 60-70-ті зробив дослідження, розшифровуючи слово полку Ігорів. Він сам по собі козах. Казах. Казах, казак, до речі, це теж вільна людина в основному мається на увазі. Так от, він написав прекрасну монографію, називається «Ас і я», де розшифрував з точки зору тюркізмів, оці незрозумілі, зараз я назву словосполучення в слово «полку Ігорів», як його зашпиняли, це були 60-70-ті роки, ну, його там щось там догану з партії виключити, оце, перестати публікувати, і лише зараз до нас дійшла цей твір. І от там, наприклад, смішно. Тому що філологи, в першу чергу, ми про Ліхачов, то він був якраз із тих, хто утискав це. Так от, довго не могли зрозуміти, коли в слові полку Ігорю наш князь «Дорізкаша до кур тьму тараканя». Ну, «Дорізкаша доскакав». До яких кур він доскакав? Що там за кури в тьму тараканя його зустрічали? Ну, всі розшифровували це. Ну, мабуть, там були кури. Що ж таке? І лише Олжас Сулейманов сказав, що кури, ну, це ж, вибачте, з тюркської це стіни. І доскакавши до стін тьму тараканя, так все стає на свої місця. Ніхто не міг зрозуміти, що таке дєбрі Кисаня. Вирішили, що це якесь місто Кисань, і навколо нього якісь дєбрі. Ну, виявилося, що це просто залізні окови, кайдани, і знову ж таки в контексті, ну, все стає на свої місця. Птиця Горазда. Знову ж таки,
Всі думали, птиця гаразда, це, мабуть, така якась класна птиця, якийсь там давньоруський безпілотник, чи щось таке, чи був якийсь гаразд, і у нього була птиця. Виявилося, що гаразд з тюркською – це просто півень. Угу. Знову ж таки все стає на своє. Ну і одне з моїх теж улюблених – тощі тули. Перекладали, ну, вирішили, що це такі колчани, які вже такі поганенькі, в яких не вистачає стріл, це от тощі тули. Виявилось, що це тули – це удови, а тощі, підказує нам Олжас, це тощі кащеї. Uh-huh. Як кащеї, ну це таке, умовно, йому за це, до речі, це не доведено, але красива версія. А кащей – це якраз половець або степовик, звідсіля той самий кащей безсмертний, uh-huh. якого ніяк начебто не могли позбавитись. І це були просто половецькі удови, які ніякі не тощі колчани, і там ще безліч таких наводиться прикладів. От як завдяки тюркізмам і людині, яка сказала, а давайте чому ми будемо говорити про слово полку Ігорів, не враховуючи вплив тюркізмів. А от вони і тут все стало на свої місця. Хоча єдине, що я дорікаю, от якраз напередодні слухав його інтерв'ю, і він ще живий, Олжас Сулейманов, привіт пану Олжасу, хоча я в чому з ним не згоден, він сказав, що ми не знаємо автора слова полку, але що це писала людина двомовна, тюркомовна і слов'яномовна. Але він, наприклад, не звертає увагу на те, що в слові полку Ігорів так само багато галицизмів. І одна із версій, хто був автор, що це був там якийсь галиційський монах, хоча авторами, певно, що, і чи був він один, але цього ми, певно, що не дізнаємось ніколи. Ну, моя думка так, що це могла бути не двомовна людина, це могла бути людина одномовна, але, ну, для того, щоб якісь міжнародну, так, діяльність провадити, то потрібно було знати, ну, як сьогодні ми усі знаємо англізми, як сьогодні ми усі знаємо германізми, то, я думаю, отакий, просто така мова, яка була на насичена тюркськими запозиченнями. І продовжуючи вашу тему про те, чи правильно ми тлумачимо той чи той тюркізм, у нас серед топонімів України є багато назв і топонімів, і гідронімів, які мають тюркське походження. І, наприклад, це місто Кременчук, відоме усім нам, воно має тюркське походження і перекладається як маленька фортеця. Так, і зрозуміло, чому це відбувається. Є у нас гідронім Інгул, річка Інгулець, так, з тюркської мови, ну, з тюркських мов це озеро, так, наприклад. Є у нас Ізюм, який нам видається, що це росіянізм, можливо, треба нам перейменувати на родзинку, однак ні, Ізюм є Ізюм, топонім є такий, от, і це виноград. Тому у нас багато таких залишків тюркської культури, на які ми просто не звертаємо увагу, але вони є присутні там, наприклад, Каланчак, це невеличка яма, так, і також це один із гідронімів України. А скажіть, Ксеня, вам от соромно, що у нас є в мові тюркізми, там, базовлук який-небудь? От? Як мені може бути соромно за мою прекрасну, чудову, мелодійну, милозвучну мову? Ні, абсолютно ні. Я вважаю, що ми взяли найкраще з усіх культур і відшліфували до діаманта просто. А я до чого? Для порівняння. А от всім московитам чомусь ось соромно за те, що у них в мові є тюркізми, і в те, що вони виникли завдяки от Золотій Орді. Тому що Саратов, Саранськ, Рязань, це все ж Тула, це все тюркські слова, але вони настільки відбрикуються від оцієї своєї спадщини, їм так хочеться бути слов'ян, що це якось неприродньо. Коли збочення. Починаються лекції з історії мови, то, ну, ми завжди наголошуємо на тому, що в українській мові запозиченої лексики не більше, ніж 10%. На противагу там японській, наприклад, там де 70% запозичень, на противагу англійській чи німецькій, там де понад 50% запозиченої лексики. У нас це не так. Річ у тім, що це природний історичний процес. Коли була
про індоєвропейська мовна спільність. Ну і безумовно, ми не можемо говорити, що там лише суто українські слова. Це про індоєвропейська мовна спільність. Там є і європейські мови, там є і східні мови, там є і тюркські мови, там є і спільнослов'янські мови. І ми разом розвивалися от з цієї мовної спільності. Тому, ну звісно, треба було знаходити спільну мову. Не потрібно ж було просто бути українцями і лише українські слова вимовляти. Тому так, ми у мовних контактах перебували з іншими народами і ставали, ну, такими інтернаціональними. Я ще один приклад, він не стосується тюркізмів, але є привід, я його озвучу, тому що потім, можливо, ще й забуду. Я якраз готуючись, знайшов, що слово «побєда», воно дійсно зустрічається у давньоруських літописах, і там, що Олег прибив свій щит на ворота Царгляда на знак «побєди», а «побєда» то вважалось строго навпаки. По, якщо, ну, от, брати, спростити, «по біді». Це біда. І тому на Росії залишилась, вони як завжди поразку називають перемогою, то у них залишилась побєда, а у нас перемога, тому що перемога – це всім все зрозуміло. Побєда – це те, що виникає після біди. Тобто, чому треба просто трохи пересидіти, так, перечекати біду, і далі настане нібито перемога. Але перемога настає тільки в українців, тому що вони докладають найбільше зусиль, найбільше мочі, так, щоб щось здійснити. А загалом етимологічний аналіз усіх слів, він надзвичайно цікавий, і можна дізнаватися і корені походження. І ніколи, якщо ми вже так заглиблюємося в історію кожного слова, то ніколи це не буде, що це слово лише є в українській мові, і все одно будуть, ну, міжмовні зв'язки. І, до речі, символ Херсону, так, кавун – це чудовий тюркізм, який ми з задоволенням запозичили і ласуємо такими бахчовими культурами, а це також тюркське слово. А ви приклад із життя цього літа, і минулого, і позаминулого. Можливо, у вас під вікнами з'явився цей персонаж, персонажка. У нас така торгова точка передвижна, і час від часу під балконами з мегафонами з'являється тітонька, яка кричить: «Арбузи, арбузи, свіжі арбузи!» На що їй з балкона завжди відповідає: «Арбузи на Москві! У нас кавуни!» І вона починає говорити кавуни, але от, а до того, що у них арбузи, а у нас гарбуз і кавун. І це все одно теж тюркізми. Так, як і кабак, як і гарбуз, це все тюркізми. Так. У мене була цікава ситуація, коли я була в такому примежевому селищі між Україною і Росією на батьківщині своєї бабусі, то там жили кацапи, це також тюркізм. До речі. Слово. Да. От, тому що вони знали усе про них. То їдеш однією вулицею, і на паркані, це теж тюркізм, до речі, було з одного боку написано «продається свинья», ліворуч було написано «продається кабан». Кабан – це також тюркізм, ну, через те, що там є один і той самий наголос і є повноголосся. І ще один приклад, вибачте, я підглянув з слова про полку, о полку Ігорю, він мені здається дуже смішним. Знову ж таки, як розшифрували, написано, що брали податок білими. Довго думали, що таке біли, вирішили, що це біли, шкірки білок. Ну і начебто, я трошки знаю про середньовічні податки, якось маловато для податка з селища брати. А той же Олжас пояснив, що, і це знову ж таки на поверхні лежало, що біла – це одна із назв арабського дірхема, срібного, можливо, тому він білий, щось така якась асоціація. І це найстабільніша на той час європейська валюта до появи європейського талера, він же потім став доларом. Але це ще не все, тому що там далі було написано, податок брали білими ногатими. Всі задумались, наші колеги філологи, що це за ногаті біли, і вирішили, що ногаті біли – це білки, білячі шкірки з лапами.
а без лап, значить, не ногаті. Знову ж таки, Алжас пояснив, що нгаті – це біли повновісні, біли не обрізані, тому що там часто рубали або різали монету. Звідсіля, знову ж таки, російський рубль, який рубали, або Рязань, знову ж таки, походить від слова різаний, в тому числі білий. І знову, і тоді, коли повноцінними дірхемами платили податок срібними, отут стає зрозуміло, да, все це по-нашому посередньовічному. Це нормальний податок. Якісь кровожерливі, якщо чесно, філологи свої такі гіпотези висували, тим паче, що українською білка ніколи не була білкою, вона була вивіркою. До речі. До того, як з'явилися московити у 20 столітті і вирішили, що білки білого кольору, але вони у нас руді, вивірки, які спокон віків живуть на території України. Отже, Ксенія, підсумовуючи, світ з типових кочових культур, або, можливо, однієї загальної культури, це нехай розбираються вже історики, він, як на мене, прекрасний. Я обожнюю море, обожнюю ліс, гори, пустелі навіть був, вони теж красиві. Але от ніде у мене немає такого класного відчуття, що я отут, я вдома, коли виходиш туди, у нас кудись виїжджаєш за місто в степ на кряж, і там, ха-ха, от ти у себе, у тебе хорошо. Тут добре. І тому я не можу, от мені класно, що у нас є оці тюркські слова, знову ж таки, від Китайщини до Угорщини кочували ці люди, да, бились між собою, да, торгувались, одружувались, життя, все було. І це величезний пласт нашої, у тому числі, мови, і мені від цього просто приємно. Є чудова риса українського характеру, українського менталітету, як волелюбність. От я прихильниця тієї теорії, що волелюбність якраз народжена у степах України, і якраз саме оця широта, саме ця просторовість, саме цей степовий вітер і свобода, вона і сформувала в національному характері українців оцю волелюбність. Тому що оцей весь простір, він формує в тому числі і світогляд. Так. Дякую вам, Ксеня, дуже класна тема, дуже класні зауваження. І оце, а свобода – це і є нашою національною ідеєю, як мені здається, яку ще й сформулював Лесь Подерев'янський, в тому сенсі, що відчепіться від нас. Абсолютно. Так. Дякую, так. Ксеня, дякую, шановні, що були з нами. У нас неймовірно багата і неймовірно древня культура і мова. І просто давайте нею користатись. Це класно. От обов'язково побачимось. Слава Україні!